Ось так у центрі підготовки з традиційного карате відкрили чемпіонат України. Він 26-й раз відбувається у Кропивницькому, каже президент Національної федерації Володимир Савченко. Вид спорту є, був і буде. Тільки є молоді атлети і нові молоді судді. Ось це, що відрізняє. На відкритті чемпіонату Володимир Савченко вручив посвідчення майстрів спорту України. Це Ярослав Подкопаєв. Він приїхав на чемпіонат з Німеччини. Карате займався у Кривому Розі. Я карате займаюся з 6 років. І це не вид спорту, яким я займаюся, це життя, це сенс життя. І де б я не був, завжди намагаюся тримати себе в формі, займатися. І немає кордонів для того, щоб приїхати в рідну неньку Україну і взяти тут участь. Після відкриття змагань розпочинаються змагання з ката серед юнаків та дівчат. Тут спортсмени демонструють свою техніку. Я обрав цей вид спорту, тому що я дуже хотів навчитися захищати себе. Я займаюся цим спортом 6 років. Моє найвище досягнення – це два перших місця у Черкасах 2017 року. Плани на цей турнір – забрати перше місце у синхронному ката. Дії спортсменів оцінюють судді. Є основні 4 критерії, якими ми оцінюємо ката. По-перше, це сама форма, тобто правильність виконання рухів, послідовність, потім це йде переміщення, чи переміщення є повільним, чи воно є швидким, плавним і так далі. Динаміка тіла, тобто це використання основних, можна сказати, таких принципів, завдяки яким ми беремо силу і якби цю силу ми направляємо. І сила міць. Вчора був проведений спеціальний рекваліфікаційний курс, дуже жорсткий. Судді, які не прийшли, вони не допущені до суддівства чемпіонату України. Протягом 2 днів каратисти змагатимуться у 12 номінаціях. Переможці чемпіонату України визначаться завтра. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини.